Прогноз погоди на суботу, 8 квітня. Схід сонця 6 година 14 хвилин. Захід 19 година 32 хвилини. Місяць у Діві 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -1,1 в Миколаєві був зафіксований у 2002 році, а найвищий +25 у 1986 році. А ось якою буде погода 8 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 8 квітня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. Увесь день йтиме дрібний дощ, який до вечора може посилитися. Вітер південно-східний від 7 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме станом на другу годину дня, в місті сягне позначки 755 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 58%. В Миколаєві нічна температура +6 градусів, а в день +10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується +6, +7 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +9, +12 градусів. Це був прогноз погоди.